А ви знаєте по-українськи? Трохи розмовляю. Да. А як там жить? Де? Ола Сурсак. Що? У вас, у вас. Де у нас? Де у нас? Італія. Ну це Італія, що Італія? Італія, я тут заробляю. Да. Як у нас? Ти мені лучше скажи, як у нас жить. На Україні? Чого на? Чого ти кажеш на Україні? Ну, я не дуже знаю по-українськи. По-малярськи ви не знаєте? Каковське? Малярське, малярське. Мадярське. Це венгерське, що ли? Венгерське. Мадяру нам тут. Ні, не знаю. А, я ей мадяр воду. Може, тобі легше по-русски буде? А я мадяр, знаєте. Ну, плохо знаю по-українськи, по-русски. Сам не знаю, як я знаю балакати. А де ти живеш в Україні? Закарпатті. Так а там же вроде говорят на украинском, нет? Ну, вроде бы это село все мадяри, знаете, там Виноградовский, Береговский район. Но это же Украина. На Украину живу, но ходил в школу, в мадярскую школу ходил. А почему? Мать мадяр был, батька мадяр был. Ну, а чого ти не розмовляєш українську мову? Зараз всі українці дуже годні говорити на українську. Як це так? Що це? Ну, так. Да. Ну, вже 30 років я тепер буду вчити по-українську. І ти за 30 років не вивчив український язик? Ти живеш на Україні, ти за 30 років не вивчив український язик? Чого це? Як це так зробилось? Такий тут життя. Ну все, зараз всі забудете свій мадярський, будете розмовляти на українському. Все, це вже кончилось на фаус. А ви там живете? В Італії? Я тут трошки заробляю, а живу я в Україні. А. Не на Україні, запомни, а в Україні. В Україні. А де ви живете в Україні? Там... Ну я не в Закарпатті точно. Не Закарпатті. А там що там Італія там вірусом? Що Італія вірусом? І що у вас вірусом? Та України теж вже є. Та я ладно вірусом, це вірус. 600. Я тобі кажу так, що вірус він прийшов та й пішов. А от закон про землю, оце лишиться. Долги в МВФ, оце лишиться. Ну, да. Поки ми заробітчани тут. Вкалуємо, як скотиняки, заробляємо гроші, висилаємо туди вам. Весь бюджет України тримається на цьому, на цих грошах, що ми заробляємо. А ви там що, не можете привести до сознання цих депутатів? Що вони там голосують? Що вони наголосували вже? Як ми будемо жити так? Не знаю, я теж хочу в Мадярщину працювати. Я прийшла через 10 днів додому. Ну я, от скажи, я зараз не можу від це виїхати, бо зараз все перекрили, мене вже не пустять в Україну. Mm-hmm. Але я вже сиджу тут, бо я боюсь привезти додому того віруса, розумієш? Я вже тут закрита сиджу, на карантині, чорт знає як. Як ми тут живемо, і ден Бог знає. Що ви там робите з Україною? Ви ж там рядом, що ви не можете до своїх депутатів обратитися, сказати, що ви робите, хлопці, що ви робите, куди ви землю продаєте? А я теж карантин. 2 неділі. Дома треба сидіти. Там, ну, ти розумієш, я з Італії. Такий штраф сказали мене на границю, я виписав ця бумажка, що 35 тисяч гривень, якщо я не буду вдома сидіти. Это я поняла, но, блин, я честное слово, я в шоке здесь. Я вчера посмотрела, какие они законы приняли. Все, нас нема, понимаете? Вот зараз, коли ми ходили і питали у всіх, чий Крим, знаєш, от чий Крим ми питали, да? Зараз будемо питати, чия Україна.
Чья Україна? Кому розпродадуть усе? Ти розумієш? Ми лишилися з голою сракою. Скільки ми повинні тих грошей вони беруть і беруть, і беруть, чи мої діти, чи мої внуки, правнуки, що ми лишаємо дітям, що ми внукам лишаємо? Ми їм лишаємо долги на года-года, на століття. Я тобі, знаєш, що зараз скажу? Що Крим від нас Крим утік, це він не від нас утік, а від МВФ, а цього, розумієш? Від цих паскудів, що нас граблять. Може, вони правильно зробили? Може, правильно вони зробили? Може, і нам кудись тікати треба? Ну, так. Да. Там вони депутати такої, як бандити в Україні. Вони не бандити, вони не бандити. Вони розбійники, розумієш? Розбійники. Це економічна диверсія. Просто економічна диверсія. Нас граблять. А ми скакаємо і кричимо, що ми воюємо, що ми щось... Я того Азарова вспоминаю, як вже як манну небесну, розумієш? Як можна було такого прем'єр-міністра убрати? Це лучший прем'єр-міністр, що був у нас в Україні. Це лучший, лучший. Що ж не з цим Януковичем? Він нічого не рішав. Все робив прем'єр-міністр. Він і економіку підіймав, він і зв'язі налажував. Він був умніця. А це зараз що таке, мой? Це що таке? Як це? І ми тако сидимо, дивимося, і що зробити, і що зробити. От ми від це не можемо нічого зробити. Ви там би вас позагнали усіх по хатам, розумієш? Да. Нічого зробити не можемо. От так. Ну таке. Ладно, хлопці, удачі вам. Що казати? Давайте. Давай, давай. Щасливі вам. Вам теж щасливо. Я сьогодні чуть-чуть українка. Буду. Ну, тут разговаривать с ним тяжело, потому что вы же видите, ну, он еле-еле, ну, в общем, еле-еле, короче. Ладно.